В зв'язку з тим, що останнім часом люди дуже активно почали збирати допомогу на Авдіївку, скажу відверто, що з'явилися факти того, що люди є такі, хто хоче нажитися. Через те адміністрація звертається до всіх людей: перевіряйте інформацію, куди ви перераховуєте гроші. На сайті адміністрації розміщена інформація про рахунок, куди можна перераховувати гроші, це рахунок бюджету міста Авдіївка. Крім того, в адміністрації розгорнутий пункт, де кожен бажаючий може передати якусь допомогу, яку він хоче. Тим більше, що зараз дуже потрібні в Авдіївку ліки, будівельні матеріали, теплий одяг, одноразовий посуд, ну та все таке матеріали першої необхідності.